Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі традиційна інноваційна передача «Концерт вітання від хатнього грання». З вами в Ютубі Петро Остапишин, який говорить голосом Мирослава Трофимука. Чекаємо всіх сьогодні у храмі пісні і слова, музики і танців, художнього образотворчого мистецтва та народного промислу «Ретро-61». Зустрінемося на урочистому ювілейному концерті з нагоди дня народження Софії та Мар'яни Філіпчук. Також не буду скромним і додам, що минає рік від першого публічного виступу проекту «Хатнє грання», за що особлива подяка Софії. А зараз переходимо до зачитання привітання від хатнього грання. 11 листопада народилася Софія Зіновіївна Філіпчук та Мар'яна Зіновіївна Філіпчук. Сестер вітає проект «Хатнє грання». Гітарист Андріян, майстер електрики та техніки Тарас, басист Андрій, вокалістка Марічка та ваш покірний слуга Мирослав. До привітань приєднуються інші музиканти, дорога родина, брати, свати та коти. Низько вклоняємося і даруємо це прекрасне промо.